дерева вкривають майже 30% земної поверхні, а виготовлені з них предмети оточують нас у повсякденному житті. Та людство не завжди цінує те, що має, викидаючи у смітник старі стільці та столи. Данський художник Томас Дамбо створює з викинутих дерев'яних палет та парканів величезні скульптури. Нещодавно він розмістив 6 велетнів по всьому Копенгагену, аби привернути увагу до незвіданих куточків міста. Кожна скульптура взаємодіє з природою. Тедді допомагає перейти річку, а Тільде слугує будиночком для диких тварин. На кожній скульптурі є вірш-підказка, де шукати наступного велетня. Справжній майстер здатний зробити з повсякденних речей витвір мистецтва.